Пейзажі, портрети, натюрморти, абстрактні роботи – всі композиції створені у техніці пастелі. Перші відвідувачі у захваті. Я художник-початківець. І для мене це в новинку. Мені дуже сподобалося, я б хотіла себе спробувати в цьому напрямі. Побачити таку теплу, людяну, камерну виставку пастелі, як я от щойно познайомився, я думаю, це прямо ліки в такий важкий час, який ми нині живемо. Чудові вишукані твори музейного рівня. Багато є професійних, високохудожніх творів. У будинку мистецтва твори різних регіональних українських художників, розповідає кураторка виставки Валентина Слобода. Зібрано більше, ніж 100 робіт із 10 міст. Серед яких такі, як Київ, Львів, Харків, Чугуїв, Горішні Плавні, Нікополь, Дніпро, Івано-Франківськ, Тернопіль. Тут є роботи відомі народних художників України В'ячеслава Данилова, Федора Клименко, на жаль, сьогодні покійно. Вони народні художники, вони основа. В експозиції і твори відомої дніпровської художниці Ірини Колядиної. Це в основному натюрморти, виконані у техніці сухої пастелі. Я графік, а пастель мене приваблює тим, що вона наче графіка, наче живопис. І я можу малювати і заодно вкладати сюди якийсь такий кольоровий смисл. Суха чим хороша. Її можна декілька шарів накладати. Вона більш така мобільна. Виставку «Привабливий світ пастелі» можна відвідати протягом місяця у Дніпровському будинку мистецтв. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».